Всім привіт! 22.09.23 року. Заїхали в розвідку. Була суша, де-не-де падали якісь там нещасні дощики. І побачимо, що буде. Дуже багато трухлих попадається, але є щось і достойне уваги. Краса. Краснючок. О, сила. Один. На. О, грибочок сьогодні. Ходимо. І під ноги попалась така штука. Фу, як хто думає, хіба ці, як вони там, косулі, можуть скидувати роги? Чи це хтось відламав, чи що, я не знаю. Цікаво знати. От така знахідка може бути. Забираємо. Красотулечка. Що це таке? Красотулечка. Гарненько. По дерева хлопці скачуть. Що ж треба таке побачити всюди? Красотулька. Сонечка, вона мене розумеє? Попробуй. Малюнька. Маленька. Маленький сонечка, сьогодні. Ладно, я по руке повзе. По руці. Опа, втекла. Та все, хай біжить, бо в неї вже діарея. Походили ми декілька годинок. Дуже сьогодні спекотно. Взагалі погода спекотна, вересень, дощів не було. Я ще дивуюся, як ось таке повилазило. Назбирали третинку відерочка. Дуже багато трухлих. В основному брали, не в основному, а брали тільки чистенькі. Краснючки, бабки і пару білих. А такий улов сьогодні. А також такий улов. Мені здається, що це сама крута на сьогодні знахідка. Навіть покруче, ніж грибочки. Класно. Козуля, косуля, як воно там, я не розбираюся. Може, хто знає, напишіть. Я ще в інтернеті пошукаю. Клас. Цікаво, який вік цим рогам. Все, будемо їхати. Дякую всім за увагу. Це було просто цікаво. Бай-бай.